глядачам першого місцевого у цей передсвятковий день. Сьогодні у нашій студії програми «На часі» жінка, яка, власне, не потребує якогось визначного представлення, адже лише її ім'я та прізвище говорить саме за себе. Пані Наталія Земна. Пані Наталія, доброго вам вечора. Доброго вечора. І святом вас, і святами. Ми вже так, знаєте, прийшли в такий, в такому темпі. Ми вже навчилися святкувати, от відійшовши від всього того посту, який ми пережили, і достойно витримали його. Тому ми вже почали святкування з Нового року, святкували Різдво Христове і накалядувались. А тепер ми вже підходимо до Василя, до, так би мовити, Нового року, але чомусь ми звикли називати його Старим Новим Роком. І в жодній країні світу, мабуть, такого немає. Новий рік зустрічають один раз, зустріли його і все. А ми зустрічаємо новий, потім зустрічаємо старий. Але ми завдячні тому, що він у нас є. І ви знаєте, і ті щедрівки, і засівання, які чекають на нас під час Нового року цього, то я думаю, що це не менш радісне свято, яке ми продовжуємо, і Різдво Христове продовження цього. От і Василя. І хочеться всім побажати здоров'я, добра, витримати це все. І знаю, що накалядувались вже, і готуємося до щедрівок. І в кожного щось там уже десь якось. Когось снежить, бо ноги, коли калядував, то трошки примерзли ноги. Хтось вже там трошки переспівав, то захрипло горлечко, а в когось, можливо, там іще якісь проблеми виникли, адже зима, а нам треба триматися в доброму здоров'ї. Отже, в кожного вдома, до послуг, є якісь засоби, які назбирали для того, щоб бути здоровими. Насамперед, це заглянемо до себе в комору, заглянемо до себе нашу домашню трав'яну аптечку, що ж у нас там є. А у нас від кашлю є, для того, щоб бути здоровим, для того, щоб почувати себе добре, у нас є розмарин. Навіть ті, хто страждає від головного болю, у кого є нервова система порушена, то ми знаємо, що є розмарин, який ми додаємо до страв, і особливо до святкових страв, щоб вони були духмяні, щоб вони були смачні і корисні, і тримали нас у тонусі. Бо що ж, як не на свято, які напої, які наїдки можуть бути такими нормальними, щоб людина себе тримала в такому стані, аби могла і повеселитися, і пожартувати, і поспівати пісень, тим більше, що і колядки, і щедрівки, і все це повинно звучати в Україні, як завжди. Тим більше, взимку дзвенить, як сніжинки летять оті всі подарунки, всі побажання, і як дзвенить дзвін, дзвіночок такий, як сміх дитячий. Так, ми повинні бути здорові. Тому розмарин до страви, такий пахучий, його сплутати ні з чим не можна. Розмарином ми лікуємо навіть такі тяжкі хвороби. Ми під час свята ми не можемо говорити про захворювання, але всі ті, у кого хвороба Альцгеймера, всі ті, у кого хвороба Паркінсона, а цих людей, особливо в свята, їх так шкода. Вони не можуть бути такими, як ми, радісними, тому що гнітить їх хвороба. Отже, розмарин до послуг всіх тих, у кого не працюють нормально судини, не наснажують мозок кров'ю, болить голова, важка вона. Ось тоді ми п'ємо чай із розмарину. Додаємо ще лаванду. І якщо виникає запалення горла, якщо виникає бронхіт, а навіть і глибше, якщо він проникає, запалення легень і невилікуване воно, то тоді ми беремо ісландський мох. Він рятує легені, тому що тут дуже багато слизу. І цей мох ісландський ми не заварюємо просто в воді, а заварюємо в молоці. І тоді п'ємо отой відвар молочний на ісландському моху і рятуємо свої задавнені страшні ті захворювання легеневі. При будь-якому захворюванні легень ця рослина, вона дуже добре допомагає людям зцілюватись. Отже, використовуємо цей, подивіться, який він цупкий такий. Далі,
У нас є багно болотяне. Багно болотяне цвіте, бачите, як гарно. Квіти збереглися, так гарно висушений. Багно болотяне також духмяне. Понюхайте, як воно пахне. Отже, з багна болотяного, багульник, ще називаємо його. Ароматне. Ледум називається на латині, якщо хтось хоче пошукати в книжці, що роблять із цієї рослини, то якраз називається на латині ледум. Багно болотяне також нас лікує від всіх застуд, рятує всі дихальні шляхи, відновлює їх, усуває запальний процес, виводить також мокротиння, і застою вже ніколи немає. Тому багно болотяне, воно дуже і дуже потрібне. І такий духмяний, пахощі такі духмяні, що його можна навіть класти у там, де одяг лежить. Вон, настільки приємні парфуми, що іноді навіть не думаєш, що ця рослина може давати такі сильні пахощі. Отже, багно болотяне. Також от чабер, чебрець. Коли кашляє людина, то ми знаємо, що чебрець ми використовуємо навіть у ліках, робимо пертусін. Офіційна медицина, фармація випускає пертусін із чебрецю. Чабер також підпорядкований тій же групі, тобто ми його даємо для того, щоб можна було лікувати кашель, лікувати застудні захворювання, лікувати верхні запальні процеси верхніх дихальних шляхів. Якщо треба пролікуватися там, є якісь серйозні захворювання, то взимку тримається така рослина, як нагідки. Вона так давно лежить у нас, ми про неї не згадали. Так. Але всі господині знають, якщо виростила нагідки на грядці, і вони в тебе взимку є у домашній аптечці, то ти можеш бути здоровим. Особливо це раджу жінкам. Якщо застудилась десь, прохолола, застудилась, з'явилися якісь виділення або ж запальні процеси, я маю на увазі, то календулу варто попити. Вона навіть лікує пухлинні захворювання. При онкології ми також радимо вживати календулу. Чайна ложка на склянку укропу заварювати, і по чверті склянки можна вживати календулу. Не можу не згадати також про ті корнеплоди, які у нас зараз є. Топінамбур ми додаємо до всіх страв, як приправу. І салати зимові, такі святкові навіть, ми додаємо обов'язково топінамбур, щоб салат був соковитий, щоб він був смачний, щоб він був корисний. Тим більше, що топінамбур можна вживати всім. І тих, у кого запалення і в шлунку, і в тих, у кого цукровий діабет, у кого панкреатити, хвора печінка, топінамбур ми даємо. І тим, у кого болять суглоби. Нам неодноразово нагадують про те, що у людей старшого віку хворі ноги, болять суглоби, болять плечі, тріщить у шиї. От, і даємо топінамбур, вживати сік, а віджимки кладемо аплікаціями на хворі суглоби. Бо ж, знаєте, на щедрівки треба багато бігати, багато ходити. Навіть люди старшого віку, вони завжди люблять щедрувати. І щедрівки такі, я в дитинстві своєму взяла від мами дуже багато колядок, дуже багато щедрівок. Щедрий вечір, добрий вечір, що у тому добі, нібито у раї. Щедрий вечір, добрий вечір. І бажають господарям здоров'я, наснаги, щоб господа була багатою, господар і господиня були здоровими, діти також, щоб вся родина була здоровою, щоб в родини в цієї було світле майбутнє, аби діти були здорові, а батьки передавали свій досвід, щоб ніхто ніколи в родині не хворів. Саме так зустрічають Новий рік і Старий, і Новий рік, от і всі свята. Бо свято, воно не буває таким радісним, якщо людина не має здоров'я. Отже, не хотілося б і не хочеться ніколи нагадувати про те, що є якісь захворювання, є недуги тяжкі, але нікуди не подінешся від того. Людина не зуміла, не змогла або не мала таких можливостей зберігати своє здоров'я. Тому треба думати про нього і в будень, і в свято. І в день, і вночі завжди треба
берегти здоров'я, як зіницю ока, як найдорожчий скарб, який подарував нам Бог, вклавши в наш організм. Я нагадую господиням, щоб стіл завжди був живим, щоб він був завжди зелений, живий. Бо без зелені на столі немає присутності природи. Зелений колір – це колір Святого Духа. Отже, якщо є зелень присутня на столі, то і Бог, як кажуть, з нами. І здоров'я тут у кожній страві. І Святий Дух з нами, наснажує нас, оберігає нас, дає нам здоров'я, сили, тепло і добро навіть серед зими. А зелені в нас, як бачите, багато. І петрушка кучерява, і кінза ось така, і петрушка звичайна, і зелена цибулька. Ну, обов'язково до столу, до кожного салату надходить цибуля для того, щоб всі органи працювали нормально. Тонус був. Якщо є тонус в шлунку, то є тонус в організмі. Бачите, є навіть взимку. У нас є, що ви це думаєте? Це шпинат, який містить багато вітамінів. І якщо кілька листочків потрапляє до столу, до салату, то вважайте, що майже всі вітаміни, гама вітамінів, яка прийшла до нас з літа у зиму, вона вся потрапить до організму. І потім, чого так хочеться от взимку вкусити зеленого листочка? Як ви думаєте? Сили зеленої від природи набратися, аби тепло попало в організм. Правильно. Майже в точку попала. Значить, дивіться, зелений колір, оцей зелений листочок, він зелений-зелений, тому що він містить хлорофіл. А це значить, що тут сонячний промінець. І якщо людина вкусила частинку зеленого листочка взимку, вона вкусила промінчик літнього сонця. А він дав енергію, дав силу, наснажив організм. Ось саме для того стіл повинен бути зелений. І цей хлорофіл, як промені сонячні, повинні йти до кожної страви, як приправа, просто як страва. Ось тому господині знають, що зелені ніколи не можна цуратися, її треба споживати в усі пори року. Ну і крім того, відсвяткували Новий рік, Різдво, тепер прийшли до Нового року, до Василя, і в кожного в домівці є ялинка. Хтось штучну її поставив як прикрасу, а в когось дідух красується. От. Наші предки зарікали, нам у нас колись ялинок не було. Це вони прийшли вже тоді, коли при Петрі І прийшла ялинка, почали святкувати, почали нищити дерева. Наші предки колись любили природу, і вони не дозволили б собі зрубати ялинку для того, щоб відсвяткувати з нею, а потім її викинути. Це був страшенно великий гріх – зруйнувати дерево. Дерево, яке посадили, яке росло 15, 16, 18 років, а потім його зрубали і принесли до себе в домівку для того, щоб відсвяткувати свято. Наші предки ставили дідуха. Все те, що вони вирощували, вони ставили для того, щоб урожай в новому році був багатим. А ялинка, знаєте, вона мені завжди нагадує жінку, дівчину, молоду дівчину, якій виповнилось 18 років. Колись я дуже боляче відносилась, та й тепер ставлюсь до того, що зрубують ялинки, приносять в домівку. Я дуже боляче це переносила, і особливо, коли бачила, що викинули ялинку, спалили її або просто викинули на смітник. Мені здається, що просвяткувавши з ялиночкою, її треба зберегти. Її треба забрати всю хвою сосни чи ялини і потім варити і пити чай або робити ванни для того, щоб бути здоровим, щоб бути спокійним. Адже прийнявши ванну із хвої сосни чи ялини, людина виходить оновленою. А ялинку шкодую. І писала колись так про ялинку. Якби я дівчина була, та я б вінок п'янки сплела, підперезалася б серпанком, і весняним погожим ранком прийшла б до тебе, щоб щиро й весело всміхнутись, тугими персами торкнутись, і поцілунок полум'яний подарувати тобі, коханий, якби ж я дівчина була. Якби я жінкою була, то я б сорочку одягла, гаптовану, мережану, і тихо-тихо
обережно, бо соні ж по траві росі, коли ще сплять ледачі всі, під покривалом ночі й неба, летіла б, як душа, до тебе, щоб серце й розпашило своє тіло тобі віддати, в твоїх обіймах заумирати, щоб народити, щоб нарождати і на землі нащадків мати. Якби ж я жінкою була, якби бабусею була, то я б пополудні прийшла неспішно, тихою ходою, щоб привітатися з тобою. На посилілі твої скроні покласти стомлені долоні, життєву мудрість передати, благословить, як рідна мати, і щастя долі побажати, щоб ти здоров'я мав і силу, кохав дружину свою милу, ростив синів своїх і дочок, ходив гуляти у садочок, і щоб просилися на руки твої кирпатенькі онуки, якби ж бабусею була. Та я не дівчина, не жінка і не бабуся. Я ялинка, жива колюча деревинка, тому і не змогла прийти і тобі щастя принести. Ти сам прийшов до мене в ліс, зрубав і силоміць приніс до себе у святкову хату. Що я могла тобі сказати, що я жива і маю душу, довічно в лісі жити мушу? Ой, я лише стогнала глухо, а ти рубав мене, не слухав. Ти був глухий. Тепер я тут, у тебе в хаті, де весело, гостей багато, усі радіють, а я плачу, бо вже ніколи не побачу зеленого, живого раю. Прощайте, люди, я умираю, у вас на святі помираю, і лиш тепер достоту знаю, що людям віддана для того, аби в душі ви мали Бога. Любіть живий світ природи, зелений колір Святого Духа. Рятуйтесь, природа вам допоможе і від холоду, і від голоду, і від різних хвороб. Бажаю вам щастя, наснаги, здоров'я міцного і любові до Бога і до всього живого на землі. З Новим роком! Гостею сьогоднішньої нашої програми «На часі» була президент Товариства природолікування «Зелена планета» Наталія Земна. Дякую пані Наталії, дякую нашим телеглядачам. До зустрічі!